Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 розпочав свою роботу молодіжний волонтерський табір «Будуємо Україну разом». Понад 20 волонтерів з різних куточків України та активні мешканці громади долучилися до його складу і упродовж 2 місяців будуватимуть багатофункціональний павільйон на території навчального закладу. Участь у даному проєкті наш навчальний заклад бере з травня цього року. Розпочалося все із анкети заявки, яку ми спільно з ініціативною групою підготували і надіслали у відповідну асоціацію. Нас порадували тим, що ми виграли конкурс, і спільно із проєктантами ми розпочали свою роботу. Першим етапом даного проєкту були тренінги по згуртуванню громад, які проходили упродовж 3 днів у травні цього року. Другий етап проєкту – будівництво простору, яке наразі триває. Вікова категорія волонтерів – від 17 до 25 років, що дозволяє їм обмінюватися досвідом та бути корисними один одному. Наш навчальний заклад має територію, місцевість, можливості для будівництва саме такого молодіжного простору. Звичайно, ми маємо потребу у просторі для дітей. Учні нашої школи, в нас їх 720 станом на сьогодні. Ми дуже хотіли би їм створити умови для їхнього дозвілля. Павільйон стане простором для зустрічей і відпочинку, втілення освітніх заходів. Надалі споруда функціонуватиме для жителів громади та гостей міста. Цей проект дасть позитивні плоди. Чому? Тому що молодь в більшості сидить вдома, а тут вона зможе виходити поза стіни школи, поза стіни будинків, проводити майстер-класи, знайомитися з відомими людьми Свалявщини. Це наші плани, амбітні плани, але все ж таки ми сподіваємося, що вони здійсняться. Даний проект спрямований на зміцнення стійкості та потенціалу, відновлення громад шляхом втілення ініціатив соціального згуртування та спільного дозвілля. На меті також було об'єднання громад, згуртування громади, на меті було активізація такої місцевої молоді, взагалі активізація людей в громаді, активних людей. Загалом зараз у вашій громаді бере участь молодь з усіх куточків України. Ми приїхали сюди на волонтерських засадах, вони волонтери, їм цікаво розбудовувати Україну, розбудовувати громади, розвивати. Табір функціонує у форматі заїздів, адже роботи у волонтерів чимало. Павільйон буде багатофункціональним, тож громада зможе його використовувати у різних форматах, розповідає Микола. Це багатофункціональний павільйон, загальна площа його буде 110 квадратів, він буде складатись з відкритої тераси з накриттям і 2 добудов. Це на проєкті вони значаться як вулична бібліотека і майстерня. 12 та 16, здається, квадратів. Це вже такі закриті приміщення з усіх боків і з дверима. У таборі також піклуються про психоемоційний стан волонтерів. Проводять різні заходи, які спрямовані на підтримку здорового психологічного стану та настрою учасників. Ми мусимо дбати про внутрішній емоційний стан волонтерів, тобто забезпечувати активне дозвілля, різні розваги, якісь освітні заходи, тренінги, майстер-класи, будь-що, що не пов'язане з будівельною частиною. Тому що ми розуміємо, що важливо не тільки фізично працювати, втомлюватися, а ще й якось відпочивати, давати волю своїм думкам, творчо розвиватися. Табір функціонуватиме до кінця жовтня. Волонтери закликають місцевих жителів долучатися до проекту.